Ну, а от Тбілісі поновилися протести незгодних із запланованим до прийняття законом про іноагентів. Масові мітинги відбуваються під прапорами Грузії та Євросоюзу. Тамтешній парламент документ готує до ухвалення. Торік у березні після першого читання грузини вийшли під гаслами «Російська диктатура не пройде». Їх розганяли газом, водометами, ну і гумовими кулями. То у чому суть ухваленого парламентом законопроєкту? Як грузинські події оцінює Європа і чи не закриє це для Грузії двері в ЄС? Тим більше, що резолюцію в ПАРЄ про визнання Росії диктатурою Тбілісі не підтримав. Дивімося. Багатотисячний натовп у центрі Тбілісі. Протести у Грузії не вщухають. Напередодні люди зібралися перед парламентом і біля готелю, де багато іноземців зібралися на економічний форум. А ще вийшли під офіс провладної партії «Грузинська мрія». Грузинську мрію проросійського політика Бідзіна Іванішвілі мітингарі називають головним ворогом країни, бо саме її депутати проголосували за скандальний законопроект про прозорість іноземного впливу, іншими словами, про іноагентів. Документ передбачає обмеження свободи слова та діяльності неурядових організацій, які бодай частково фінансуються з-за кордону. Така норма вже діє в путінській Росії, тож грузини кажуть, зараз йдеться не просто про закон, а про майбутнє країни. Звісно, люди не можуть втомитися і розійтися, якщо йдеться про вибір між авторитаризмом та демократією, між свободою слова та рабством. Ми завжди об'єднувалися у вирішальні миті для спільної боротьби. Законопроект про іноагентів, фактично скопійований з російського, «Грузинська мрія» намагалася ухвалити ще торік. І тоді теж отримала порцію протестів. У жовтні в країні заплановані парламентські вибори, тож мітингарі певні. Саме тому скандальний документ намагаються ухвалити зараз. Цей закон – це повна блокада свободи слова. Його намагаються протягнути повторно перед виборами. Тож у нас виникає питання, чому зараз, а не після виборів? Тим більше, що ми всі хочемо чесних і вільних виборів. Це викликає підозри, особливо у контексті того, як історія з такими законами розвивалася в Росії. За законопроект ще мають проголосувати в третьому читанні у середині травня. Президент країни Саломе Зурабішвілі пообіцяла накласти вето на документ. Утім, російський закон – не єдина проблема Грузії, заявила вона в інтерв'ю німецькому телеканалу Deutsche Welle. Влада хоче зобразити партнерів Грузії агентами революції, оскільки вважають, що вони намагаються повалити уряд. Однак вони мовчать про Росію, ніби це наш новий друг. Тому російський закон – не єдина проблема. Проблема в російському уряді, який веде цю країну в Росію. Законопроект розкритикували і в ЄС, і в США. Європарламент закликав зняти документи з голосування. Серед посадовців почали лунати заклики до того, щоб зупинити процес інтеграції Грузії в Євросоюз. Грузинське законодавство, натхнене російським, розкритикували в Держдепі США. Цей закон та антизахідна риторика грузинської мрії вивели Грузію на небезпечну траєкторію, яка ставить під загрозу євроатлантичний шлях та підриває американсько-грузинські відносини. Я думаю, що ми чітко дали зрозуміти, наскільки серйозно ми ставимося до цього питання і наскільки стурбовані. За законопроект у другому читанні проголосували 83 депутати, проти – лише 23. В опозиції переконані, окрім протестів, є інші способи тиску на владу. Пора нашим західним друзям. Час нашим західним друзям не просто робити заяви, а конкретно показувати, що ці 83 депутати, які проголосують за закони, їхні родини, усі вони стануть об'єктом санкцій. Вони хочуть у власній країні змінити демократичну систему і повернутися в Росію. А в них самих багато майна на Заході. Вони відправляють своїх дітей туди жити та працювати. Самадашвілі додає, ухвалення законопроекту не лише віддаляє Грузію від ЄС, а й взагалі ставить під питання її існування. Ми знаємо, що у нас маленька країна, і ми повинні геополітично орієнтуватися. І інстинктивно люди розуміють, що без ЄС Грузія перестане існувати як незалежна держава, а буде просто якоюсь частиною незрозумілою територією, яку контролює Росія. Тим часом прем'єр Грузії Іраклій Кобахідзе заявив, що правляча партія не відмовиться від законопроекту про іноагентів за жодних умов, навіть попри протести. Тож люди продовжують виходити на вулиці. Леся Головіна, «Ми Україна», марафон «Єдині новини».